Вони його перемогли кров'ю агенця та словом свого засвідчення. І не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Наші світлі вітання усім слухачам Світлого радіо «Еммануїл» і телеглядачам каналу CNL. Сьогодні у програмі «Світлі гості» на Світлому радіо з нами Павло Волинчук. Павло, здравствуйте. Добрий вечір. Вітаю всіх слухачів і телеглядачів. Дуже раді, що ви на Світлому радіо. І я так розумію, що ви з Черкас. Спасибі за запрошення. І в Києві у вас кілька справ, і між іншим ви встигли і на інтерв'ю на Світле радіо. Саме так. З якою оказією ви в столиці, якщо це не військова таємниця? Абсолютно не військова таємниця. Я по служінню і якби по професії займаюсь різними освітніми проектами. От, і в Києві існує така інституція, як Інститут генезу життя. І ми займаємось, я один із співробітників цього інституту, ми займаємось апологетичною діяльністю, організовуємо різні філософські клуби і тому подібні заходи. От, власне, це одна зі справ, які мене сюди привели. Ну і крім того, друзі, у мене є в Києві, ці друзі. Це дуже цікаво. А ви слухали Світле радіо раніше? Доводилося? Якщо чесно, в Черкасах у нас, наскільки я знаю, воно тільки не ловить. Через супутник або через інтернет. Просто у нас є теж програма на кшталт того, про що ви кажете, креаціонізм і от такі от різні штуки цікаві. Це програма «Що є істина?» Її веде Валерій Решетинський. Так, оце ж саме це Валерій Решетинський, він є одним з засновників цього інституту генезу. Тобто ви з ним знайомі, але поза Світлим радіо, так? А саме, а чому вас ця тема цікавить, чому ви цьому присвячуєте час і енергію? Гарне питання. Якось воно так саме, власне, склалося. Я, з одного боку, цікавився завжди науковими фактами, мені були цікаві різні дисципліни, мені завжди була цікава історія, мені завжди були цікаві питання богословські. От. І сьогодні я бачу, що існує стереотип такий в суспільстві, що бути віруючою людиною і бути освіченою людиною – це ніби як протилежні речі. От одна з причин, чому ми займаємося апологетичною діяльністю, це розвіяти цей міф, тому що це насправді не так. Власне, я вважаю, що науковий світогляд, істинно науковий світогляд, він можливий лише в рамках християнського світогляду. Власне, якщо ми будемо досліджувати історію, ми побачимо, що саме християнський світогляд, він став причиною цього наукового сплеску в 16-17 столітті. От. І сьогодні я бачу один з напрямків своєї життєвої місії, місії як служителя, в тому, щоб донести істину про, скажімо так, християнське розуміння світу, цінностей, розуміння життя, розуміння суспільства до тих людей, які так чи інакше будуть впливати в майбутньому на це суспільство. Тобто це студенти університетів, викладачі, освітяни, от, люди, які будуть займатися адміністративними питаннями. Власне, якщо так ще 30 секунд додати, церква моя називається «Церква Преображення», і от ця назва, вона напряму пов'язана з нашою місією. Це преображення суспільства, всіх його сфер. От сфера – це одна з тих сфер, яка повинна зазнати цього преображення так чи інакше. Гасло, яке ви обрали для вашої християнської спільноти, це друге послання до Коринтян 3:18, там, де ми всі відкритим лицем. Це один з ваших улюблених віршів? Можливо, він не те, щоб улюблений, але я дуже часто до нього звертаюсь по життю. От, і саме як девіз для церковного служіння він був обраний. Власне, я вірю, що цей світ, він повинен бути преображений Божою славою. Якщо, скажімо так, я довго розмірковував взагалі, от, ну, чому я займаюся якимись речами, і я сам прийшов до такого розуміння, що, в принципі, я вірю в те, що все, чого торкається Бог, воно стає кращим. Неважливо, що це. Чи це щось абсолютно таке корумповане, погане, чи це щось дуже хороше. Якщо цього торкається Бог, воно в будь-якому випадку стає краще. Тобто, незалежно від того, яка слава, є більша слава. І, в принципі, це те, що рухає мною, це те, що мотивує мене в служінні, в житті. Справді вірю в те, що світ, торкається Бог, він стає кращим, і все в цьому світі воно стає таким, яким воно насправді повинне бути. Тобто воно здобуває свій оцей первозданний образ. І, ну,
якось так. Трохи про сім'ю. Просто мені здається, що дотично до цих рядків ми ж усі будемо споглядати Божу славу і преображатись від цього споглядання. У мене вірш з псалмів зі Старого Заповіту. Приглядайтесь до нього і засяєте. От такий український переклад. В російському «Кто обращав лицо своє к нему, те просвіщались, і лица їхні постидяться». Ви зі своєю дружиною Оксаною виховуєте сина. Розкажіть, будь ласка, про як Бог вам подарував дружину, сім'ю? Ну, це справді велика Божа милість, те, що в мене є така дружина. Я взагалі ріс в неповній сім'ї, я ріс без батька, і я чесно скажу, що от сама тема сімейних стосунків, це для мене була така, ну, я не знаю, дуже незрозуміла, дуже така величезна темна діра. Я не знав, які мають бути стосунки, які вони повинні бути правильні. І, в принципі, ну, я думаю, що дружина буде не проти, якщо я трошки розкажу історію нашого знайомства. От, коли ми познайомились, вона мені сподобалась. Я пам'ятаю, я їй сподобався трохи менше, але от в той самий перший вечір, коли ми познайомились наших спільних друзів, от в неї було таке якби розуміння від Бога, що це твій майбутній чоловік. В мене цього розуміння не було. От. І потім у нас почали розвиватися стосунки. І коли вже діло йшло до якихось вирішальних кроків з мого боку, я чесно скажу, мені було дуже страшно, тому що це для мене була повністю тера інкогніта, я не знав, що там мене чекає. От. І, власне, якимось чином я насмілився зробити їй освідчення, але потім, я пам'ятаю, коли ми вже подали документи в ЗАГС, мене почали переповнювати різні сумніви, страхи, і це був досить такий важкий час. От. І... я, чесно кажучи, досі здивований, як вона мене тоді не кинула. І вона мені казала, що вона молилася, і Бог їй сказав, що ти не маєш права його кинути, ти не маєш права розірвати ці стосунки, от якщо він розірве, тоді без проблем ти вільна. І я зараз от згадую, я тоді цього не розумів, але вона мені якби так натякала, ну, ти там боїшся того-того, ну, давай же розійдемося, давай. Але я якось цього не зробив, і от, ну... дотерпіли ми до свадьби, і потім, я пам'ятаю, в день, коли за нас молилися, коли благословляли священники, коли благословляли нас церкві, я пам'ятаю, що це якраз той був момент, коли всі ці сумніви в мене розвіялися, і я зрозумів, що я на правильному місці, я з правильною людиною, і всі ті страхи, які там були, і стосовно якихось моїх душевних здібностей, і економічні страхи, і усілякі інші, вони якимось чином просто розчинилися в цьому потоці благословіння. Тому, в принципі, у нас, якщо от дивитися історію наших стосунків, місяць перед одруженням це був найважчий час. Тобто багато хто каже, що от поки ви зустрічаєтесь, то все легко, а потім після одруження починаються труднощі. У нас труднощі були якраз перед. Потім все було, ну, були різні легше. Моменти, були так, було легше однозначно. Були підйоми, були спади, але в цілому було набагато краще. От, тому... я однозначно розділяю вашу думку, те, що Бог дав мені такий чудовий дар. Єдине, я не знаю, ну, за що Бог її так покарав мною. Так, ну. Да, Бог благий. І трості надломлене не приламіт, льна курящусь. Тут в випадку з нашим сьогоднішнім гостем Павлом Валенчуком, Бог подарував йому дружину, який дав бачення і об'явлення, і вона була вірною цьому. Слава це Богу. Правда. Да, це його правда. Благодать покриває наші немочі. А ми... зараз перервемося на музичну паузу. Усім нашим слухачам програма в прямому ефірі. Ви можете задати Павлові ваші запитання, внести ваші корективи, ремарки в нашу бесіду. Телефон на Світлого радіо 280 0305 280 2625. І почуємося за кілька музичних хвилин. Світла сини, не підвладні гріху, ми
померли для плоті пітьми. Ми сини Бога, Бог нас так бачить, це правда. Лиш ми повірим, Бог нам пробачить, це істина. Бо Ісус Божий Син заплатив на хресті за життя твоє і моє. Ми вже світла сини, не підвладні гріху. Ми померли для плоті пітьми. Ми сини Бога, світла сини. Бог нас благає завжди це пам'ятати. Кожній людині в світі це передати, що вони сини Бога справжнього. Життя твоє й моє. Ми вже світла сини, не підвладні гріху. Ми померли для плоті пітьми. Світлі гості на Світлому радіо. У цей момент відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. В студії Світлого радіо гість Павло Волинчук з Черкас, і ми почали з освіти. Він в Києві, в тому числі через те, що він є співробітником Інституту генези життя. Павло отримав економічну освіту, так, закінчив аспірантуру. Так, якщо точніше, менеджмент. Менеджмент, управління, так? Так, управління. Це слово є в англійській Біблії, там, де про благорозумного управителя і про... управителя, який обкрадав, така притча є, так? Менеджер. От. А богословська освіта ваша – це Інститут розвитку християнського лідерства, так? І Міжнародний університет бачення, видіння. Так. Розкажіть, будь ласка, що вам дала богословська освіта? Тому що зараз багато різних думок, зараз мова зайшла про на державному рівні акредитацію визнану, а от раніше це було якось більше... Ну, почин такий. Люди хотіли, вони знали, що диплом нічого не буде важити в державі, в суспільстві, і тим не менше люди йшли і присвячували багато часу цьому. Ну, якимось чином це було таке інтуїтивне рішення, тому що на той момент, коли починали ми навчання, я був наймолодшим студентом у нашій групі, тобто там були люди різного віку. От, мені було 16 років, коли я почав вчитися, там найстаршому у нас на той час, здається, було 60. Якщо так трошки... Я пам'ятаю, мені колись один... старший служитель, я досі не розумію, чи це він жартував, чи це він серйозно казав. От, він сказав, що я ще був тоді молодий християнин, він каже, ти що це поки всю Біблію не прочитав, ти все розумієш про Бога, ти все про Бога знаєш. От, каже, ти прочитаєш всю Біблію, в тебе почнуть з'являтися питання. От як ти станеш доктором богослов'я, то в тебе буде серйозний ризик втратити віру. От, і ну, це так жарт, але в цілому, якщо говорити, що мені дало вивчення богослов'я, воно мені дало... ще більше питань, насправді. Тобто позитивна частина всього цього – це коли ти вивчаєш богослов'я, в тебе зростає бажання пізнавати більше Бога. Тому що чим більше ти читаєш, чим більше ти слухаєш лекції, чим більше ти довідуєшся про якісь богословські системи, тим більше ти розумієш, що жодна з цих систем, вона в принципі не здатна вмістити Бога. Тобто Бог так чи інакше більший за цю систему. І це... Ну, якщо в тебе правильний підхід до богослов'я, якщо в тебе такий, ну, я не знаю, якийсь законницький, сектантський підхід, то ти розчаровуєшся. Якщо в тебе підхід правильний, то в тебе виникає бажання дізнатись більше. З'являється більше питань, і, в принципі, слава Богу, з'являється трошки більше відповідей.
Я можу навести такий приклад. Ми знаємо, що в Старому Заповіті є небесні істоти, здається, чи серафими, херовими, коли вони знаходяться в присутності Божій, вони постійно повторюють одне й те саме. Вони говорять «святий, святий, святий». От, і якщо ми перекладемо так довільно слово «святий» на нашу мову, «святий» це означає «не схоже ні на що відоме мені». І от я собі уявляю це приблизно так, що ці небесні істоти, вони бачать Бога під якимось кутом, і вони розуміють, що це не схоже ні на що з того, що їм відомо. І все, що вони можуть про це сказати, вони говорять «святий, святий». Вони переміщуються в інший бік, і їм відкривається якась нова грань Бога, і вони розуміють, що вона не схожа на все те, що вони бачили, на все те, що їм відомо, вони знову кажуть «святий». І от оцей процес пізнання, він все, що ти говориш кожен раз «святий, святий, святий». І от десь богослов'я – це один із, я так розумію, один з аспектів, один з виявів такого пізнання. Він систематизований, впорядкований, але, в принципі, суть та сама. Я, слухаючи вас, подумав, чим більше п'єш, тим більше хочеться. Ну, десь так, можливо. І що, ви хочете всіх людей, які вам зустрічаються в житті, підсадити на ось такий постійний пошук, знати, доза... Розумію, що певною мірою я так чи інакше це роблю, це незалежно від моїх бажань чи якихось планів. От, тому що, ну, якщо в тебе багато якихось речей в житті, так чи інакше ти ними будеш ділитися, хочеш ти чи не хочеш, воно буде з тебе кудись виходити. От, тому так, люди, які зі мною спілкуються, вони час від часу чують там якісь давньогрецькі слова, вони чують якісь там прізвища невідомих богословів минулого, чують незрозумілі якісь назви концепцій, тобто так чи інакше я їх підсаджую на ці речі. Ага. Не факт, що вони розуміють. Насправді не факт, що я сам завжди розумію те, про що говорю, але... Ага. Ну, це цікаво, вони почули якесь слово, вдома прийшли в Вікіпедію, полізли, ну, так, у Гугла спитали. Так, хочеться вірити, що це якось спонукає людей до навчання. З нами Павло Волинчук, людина, яка у 16 років вже почала здобувати богословську освіту. А коли ж ви взагалі зацікавились от такими матеріями, скажімо, навіть не матеріями, духом, метафізикою? Гарне питання. Тут треба трошки, мабуть, сказати пару слів про історію моєї сім'ї, мого життя. Так, що я народився у християнській сім'ї. От я народився за часів Радянського Союзу. І, ну, навряд чи ми були віруючими. Але при всьому тому, от, скільки я знаю, в кожному поколінні нашої сім'ї була присутня таке розуміння, що Бог є. От якось ми всі це знали, що він існує, тобто це не було предметом обговорення. От я знаю, що моя прабабуся по материнській лінії, вона була дуже релігійна людина, вона багато молилася, от у неї було 8 дітей, 4 сини, вони всі 4 воювали на фронті Великої Вітчизняної, всі 4 повернулись живими додому, хоча там дехто з них, вони пройшли дуже серйозні такі випробування, і вона завжди прямо всім говорила, що це завдячуючи її молитвам. Тобто, коли там хтось їй дорікав, що ти щаслива, в тебе всі сини повернулися, в мене там був один і той не повернувся, вона завжди на це відповідала. Це то, що я за нього день і ніч молилася, а ти займалася якимись іншими справами. От. Але потім, ну, якось такі часи були, я не знаю, не було у нас якихось духовних практик в житті, там, ну, на Пасху, можливо, раз на рік ходили до церкви. От, але завжди було розуміння, що Бог є. От я знаю, моя мама мені розповідала, коли її в 60-ті роки приймали до комсомолу, от вона дуже боялася, що на цій співбесіді в неї спитають, є Бог чи нема. Тому що в них тоді в школі був так званий науковий атеїзм. От, і якби вона, що Бога немає, вона б погрішила проти своєї совісті. Вона не могла цього сказати. А якби вона сказала, що Бог є, її б не прийняли, були б величезні проблеми. Тому вона зізналася, що вона навіть молилась перед тим, щоб її про це не спитали. Її не спитали. От, я пам'ятаю, що в дитинстві в мене завжди теж було розуміння, що от Бог є. І я пам'ятаю, що робив я якусь там шкоду, ніхто мене не бачить, а хтось мене бачить. І я якось про себе думав, що, ну, якось треба з ним потім домовитись, це компенсувати. Ну, тобто завжди було таке розуміння, що Бог є. От, коли я народився, то мої батьки вважали за необхідне мене похрестити. Так, і зробили це таємно, повезли в інше місто, ніяких проблем не дізнались ні на роботі. Тобто якась релігійність була в сім'ї присутня, але, ну, чіткого розуміння, що воно і до чого цього немає. От. А потім я пам'ятаю, десь от якраз на зламі на початку 90-х у нас в оточенні почало з'являтися дуже багато людей. Як я зараз розумію, це були люди, які мали певний духовний досвід, і не завжди це був духовний досвід від Бога. Тобто люди, які займалися екстрасенсорикою, досить серйозно практикували. От я зараз розумію, що в моєму оточенні таких людей було дуже багато. І так чи інакше, вони теж зі свого боку пробуджували оцей пошук духовності. От я так розумію, що в них були на мене якісь свої види. Там от один з моїх тренерів гуртку, він дуже глибоко в цих речах був посвячений. Я тоді цього абсолютно не розумів, що за згодом прийшло розуміння. Потім були там старші товариші деякі, які почали практикувати якусь магію. І, в принципі, час такий був, що люди почали цікавитися.
От. Ну, я пам'ятаю, що в мене це так теж тоді десь прокинулось, і от десь, я так розумію, в районі 12-13 років Бога вічності з'являтися. Тобто, можливо, вони були не сформульовані чітко, але якісь були. Це якраз такий час бар-міцва, так? Коли хлопчик перестає ставатися дитиною, а стає, так би мовити, сповна розуму, щоб самому за себе відповідати. Це дуже цікаве зауваження, тому що я якось ніколи в цьому контексті про це не думав. А я думав, тому що я саме в цьому віці, в 13 років, вперше прочитав Біблію від корки до корки, і це справило своє враження. А ну добре, з'явилося питання: а де ви шукали відповіді? Як вони приходили в ваше життя? Шукав де тільки міг, от тому що доступ до інформації був дуже обмежений. Тобто, в принципі, мені хтось подарував. Ну, це була якби дитяча Біблія, але вона була, тобто вона була не як дитячі історії, це були просто такі коротенькі уривки зі Святого Письма, там з гравюрами, але це чомусь називалось дитячою Біблією. От я це читав, і в мене було якесь розуміння про те, що я читав, своє таке. Потім в той час було дуже багато різних релігійних і псевдорелігійних рухів, от те саме Біле Братство, може чути, теж в Черкасах воно в нас там зароджувалося. От потім дуже багато знайомих вони пішли займатися цими бойовими мистецтвами східними, там теж були якісь релігійні практики і так далі. Екстрасенси приїздили кожен тиждень, там нова людина була. Це все було таке дуже модне, дуже на слуху. От і от в розмовах про це, ну так чи інакше, це все було цікаво. І в принципі, я пам'ятаю, що якимось чином у нас в місті була велика евангелізація на стадіоні. Я не пам'ятаю, хто нас туди запросив. Ну, пішли ми. Там був я, моя бабуся була. Вона була тоді у нас, здається, в гостях. От, і я слухав, я до кінця вже не пам'ятаю, про що там було, були якісь свідчення, я якось так інтуїтивно зрозумів, що це хороше, і коли запросили до молитви, я помолився, якби звернувся до Бога про покаяння. В кінці мені подарували таку маленьку брошурку «Евангелія від Івана», і листочок, там було 5 гімнів надруковано, і це, в принципі, був початок духовного життя. Ні про церкву, ніхто ні про що не розказував, в принципі, я про це нічого не знав. От. Я навіть так от чув таке слово «баптісти», от, але я його собі так розумів, що баптісти – це якісь бабусі збираються читати Біблію. Це в мене таке було розуміння, от, ну, зізнаюся. От, і оце, в принципі, все було моє уявлення. Ну, там, знайшли якусь ми православну церкву неподалік, і от заходив туди декілька разів, тобто з цього все починалось. Добре, як розвивалося? Я маю на увазі духовне зростання, пізнання, можливо, переживання якісь. Що змінилось після тієї молитви? Почалися зміни якісь в житті? Ну, скажімо так, певні зміни відбулися. Я не можу сказати, що я там став зразковою дитиною. Ну, в мене якось почало з'являтись певне розуміння стосунків з Богом. Тобто я почав розуміти, що ну якось повинна ця сфера сформуватися, скажімо так. Тобто в мене був оцей листочок, я сам вдома там співав ці псалми, якщо, може, хто там на початку 90-х прийняв Христа, то ви чули, там такі були «Ісус Побідітель», «Он здесь», ну, такі хіти того часу, це, в принципі, все, що було. От. Ну, якось так воно розвивалось. І я розумію, що в той час от така йшла невидима битва за душу, тому що почали з'являтися в оточенні якраз оці люди, які займалися екстрасенсорикою, які займалися там різними східними філософіями. В той же час почали з'являтися віруючі люди в нашому оточенні. От. І в якийсь момент ну, так склалося, що я почув про... мами була колега на роботі, от, і мама про неї розповідала, що вона там пішла в якусь церкву, вона покаялася, і там вони от ходять, слухають проповідь. Я почув якісь знайомі нотки, я зрозумів, о, це те, що було там на стадіоні, оце ж я, мабуть, такий самий, як вони ж про мене нічого не знають, треба піти їм розказати про себе. От. І другий такий, ну, цікавий момент розповім, я тоді не чув, що такого слова «п'ятидесятники», от, але я почув теж про одне п'ятидесятницьке зібрання. І як я про нього почув, тобто людина сказала, там є люди, які хрещені духом, як апостоли. І я читав вже ж Біблію, там була в мене гравюра, і мені стало реально цікаво подивитися, тому що я уявляв собі, що якщо люди хрещені духом, то вони в оцих балахонах, у них там над головою повинні бути оці якісь... Ну, як на гравюрі все. Та, ну, я хотів піти подивитися, що воно таке. Ну, це все, якби, з'явився інтерес до якогось церковного життя, тобто, врешті-решт, пішли, відвідали одне служіння. От, я вже йшов туди чітко з метою, ну, якби засвідчити всім, що я покаяний, такий самий, як вони. Я це зробив, моя мама на мене подивилася, злякалася, тому що мені 13 років було, і вона подумала, що хто знає, там якась страшна секта, ще одне біле
Тобто вона вирішила, якби, ну, на всякий випадок, піду я туди, раптом що я його звідти витягну. Ну і через 3 місяці сама там залишилася. Дорослі люди більш так, обережні. Так, ми слухали історію від Павла Валенчука. Мені 13-й минало. Що сталося між тим? Ще один варіант. Так. Ми повернемося за кілька хвилин після музичної паузи. Нагадаю, телефони Світлого Радіо 280 0305 280 26 25.
Світлі гості на Світлому радіо. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Наш гість Павло Вланчук з Черкас. Павло, а розкажіть про вашу християнську спільноту Черкас. Преображення, так? Про вона молода, наскільки я розумію. Як почалося ця історія? Як це почалося? В принципі, все почалося близько 2000 років тому, от, коли Дух Святий зійшов на учнів, от, і з'явилася Церква Божа. І ми, в принципі, ми частина цієї церкви, ми нещодавно святкували там 1981 рік з започаткування церкви. От, ну, якщо говорити про конкретний оцей наш місцевий осередок Церкви Божої, все почалося, що я, в принципі, мав про пастирське служіння, не завжди правильно розумів, що це таке. От, і я знаю, за мене, коли я ще був підлітком, молились певні люди, і було таке слово Боже, що от ти будеш служителем там. Тобто я, в принципі, і навіть от можна сказати, що коли ми з дружиною моєю тоді ще майбутньо зустрічалися перед тим, як освічитись, і як вона каже, я їй вчинив там цілий богословський екзамен, тобто я десь півгодини розповідав про тяжке життя служителя, і от що там, що буває, сім'ї страждають через це, і те, тобто я якби морально готував до того, що от, ну, я завжди хотів, я бачив себе в християнському служінні, я фактично з 15 років почав те чи інше служіння в церкві, от я спочатку був одним із ашерів, тобто це людина, яка відкриває двері, вітає тих, хто заходить в церкву, потім там були різні моменти, я був молодіжним пастором, викладав богослов'я, так чи інакше. А потім такий був період, коли почало і всередині мене формуватись бажання, тобто не бажання, а розуміння, що вже настає час якби рухатись самостійного служіння. І з іншого боку, різні люди, абсолютно різні, навіть деякі невіруючі. Вони так чи інакше, от звучала ця фраза дуже регулярно, що ну слухай, тобі треба починати окремо, тобі треба, от є люди, які потребують служіння, тобі треба. Ну, воно так якось звучить, може не зовсім коректно заснувати церкву, так? От, але тобі треба починати саме церковне служіння. І в якийсь момент от, я довго вагався, тобто я чекав, коли накопичиться оця критична маса, тобто чекав якихось підтверджень, там, молився багато. І в якийсь момент до мене прийшло розуміння, що ця критична маса вона повинна накопичитись не ззовні прийти, а вона повинна бути в мені. І в якийсь момент от, я просто довірився, я сказав Богові, так, якщо ти мене в цьому ведеш, ну, давай спробуємо, принаймні. Тобто я готовий. Я зробив цей крок. І от, слава Богу, поки що не можу сказати, що я там завжди був вірний, але Бог був вірний однозначно. Усі моменти не підвів в цьому плані. І от деякий час назад нас було троє людей. В принципі, ми почали от зібрання того, що зараз називається Церква Преображення. Павло, ну от ви богослови вивчали всі ці думки, історію церкви. Підзвітність, є таке поняття, як там приємственність або хіротерапія, або люди, які тебе благословляють на щось. От як з цим у вас? Ви сказали, що були люди, які молилися, вони вас щось розгледіли, відчули, можливо. Ну і взагалі про людей, які повпливали на вас і продовжують впливати. Які авторитетами є для вас? Ну це, в принципі, от складне питання, то що ну досить суперечливе таке питання стосовно цього приємства, апостольського приємства, чи так чи інакше. В мене є певне розуміння цієї теми, і скажімо так, я так бачу, що я скористався всім, чим я міг скористатися своїй ситуації. От, якщо говорити про тих людей, які мене безпосередньо вже випустили в служіння, то це були четверо служителів, це було двоє місцевих черкаських пасторів, і це було двоє братів зі Сполучених Штатів. От один з них, він зіграв таку досить серйозну роль в моєму житті. Ми з ним познайомились, коли мені було близько 16 років. Я намагався там перекладати. Він сам, власне, тюремний капелан. От, і він приїздив декілька разів в Україну служити. І ця людина, вона дуже багато вкладала в мене. Я вже говорив про те, що я ріс без батька. І от в багатьох аспектах він мені ці речі замінив. От, і для мене було дуже важливим його благословіння, тому що ну, ця людина, вона, ми не мали такого постійного контакту, тобто ми там реально якби переписувалися регулярно, але ми зустрічались, можливо, там ну, один, максимум два рази на рік, от, коли він приїздив в Україну. Але при всьому тому ця людина, вона завжди
дуже вірила в мене і дуже багато вкладав, ділився зі свого досвіду. Він завжди привозив там якісь книги, касети з семінарів пасторських у Штатах, де от якраз обговорювалися якісь питання там. Я навіть не розумів їх цінності тоді, коли він їх привозив. От коли ми почали там більш активно вже якби самостійно рухатися в служінні, я вже тоді... Навіть дружина більше, вона перша почала це робити. От. І черкаські служителі, тобто це люди, які теж зіграли досить таки роль, тому що, ну, фактично, вони мене ввели в спільноту спілкування та черкаси. Тобто вони були одні з тих, хто мене благословляли, і потім вони представили мене, сказали, що от народилася нова помісна церква, так і так, от брат Павло, він буде пастором, і власне, якби, ну, рекомендували мене от на місцевому рівні, що було теж дуже важливо, тому що, ну, ми і тоді, і зараз ми не вбачаємо себе як якусь, ну, що от наша церковна спільнота – це є вся церква. Ми окрема себе, одиниця. Да, так. Ми бачимо себе частиною з одного боку Вселенської церкви, з іншого боку церкви міста Черкаси. Тобто. Ну, так чи інакше, ми в контексті життя, в контексті суспільства живемо, нам жити з нашими ближніми. 100%. Павло, а чим, ну, які виклики ви зустріли ось за ці роки, коли ви, ну, так би мовити, стали предстоятелем християнської спільноти? Адже богослів'я – одна справа, ділитися знаннями, а пастор – це більше, ну, такий таточко, який там має іноді і соплі витирати, пробачте на слові. Оце один з моментів, це якраз, як сказати, певна прірва між, ну, не те, що прірва, але певна відстань між реаліями життя і от якимись богословськими схемами, так? Тобто ти знаєш, що повинно все бути отак, і отак, і отак, і отак, і ти це все розумієш. Люди, які приходять до церкви, вони не завжди розуміють так, і не завжди вони можуть зрозуміти, от, ну, тобто, як сказати, я витратив на якісь речі там 5 чи 6 років, і вони для мене пройшли, ну, от не помітили, були такі маленькі кроки зростання. І от приходить людина, я хочу, щоб вона там за півроку всі ці кроки зробила, і коли вона не робить, завжди, звичайно, є така якби спокуса, ну, чомусь розчаруватись. От. А з іншого боку, ну, що ще можна сказати? Коли ти маєш бачення від Бога, якусь мрію, ти бачиш от уже фінальну картину, яка має бути. Так? І це тебе дуже надихає. Потім ти переводиш погляд на те, що є, ти бачиш суттєву різницю, і це теж часом викликає певні якісь внутрішні тривоги і так далі. І от якраз один із таких... досвідів – це навчитись долати такі речі. Інший момент – це абсолютно інший рівень довіри Богові. От, те, як от ми починали служіння, ми не починали, там, маючи якусь серйозну чи фінансову підтримку, чи ще якусь. Тобто, фактично, я ж кажу, троє людей. Це був я, моя дружина, ще одна людина. Як ми це все починали. І фінансові виклики, вони весь цей час були дуже серйозні. От для мене... досі ця штука цікава, тому що я знаю, що, в принципі, ми ніколи, мабуть, у нас не було позитивного бюджету. Жоден, мабуть, 2-3 місяці за весь цей час, коли ми якби збирали там гроші більше, ніж нам було потрібно. От, тобто завжди це був якийсь мінус, але при всьому тому, якимось чином, наша церква, вона жодного разу не мала боргів. Тобто якось так от Бог, можливо, іноді в останній момент, коли там треба було за оренду заплатити, або ми вже анонсували там якийсь благодійний захід, а коштів ще нема. І от Бог він завжди давав. Але от, ну, на початку це завжди якби тебе змусило бути дуже в тонусі, і так воно трошки напряжно було. І, ну, вчимося довіряти Богові в цих речах. Тобто, як я вже казав, він нас не підводив жодного разу. Ми, можливо, не завжди там були достатньо вірними. От. Але Бог завжди вірний. Жити по вірі. З нами Павло Волинчук, він пастор Черкаської церкви християнської спільноти Преображення. От ми, власне, про цю спільноту щойно поговорили і повернемося до мови після коротенької музики. За то тепло в душе моей,
за то, что исцелилась боль в сердцах Господ твоих детей, за то, что ты наш судья. Благодарим тебя, любимый, за то, что ты есть суд моя. Хвалить хочу тебя всей силой за то, что ты страж, за то, что ты наш спаситель, за то, что ты голос наш, за то, что ты наш искупитель. Світлі гості на Світлому радіо. На Світлому радіо Павло Волинчук з Черкас. Павло, ви пишете статті і публікації, я розумію, що в 5 хвилин про все не розкажеш. Які теми вас цікавлять? І у вас є кілька книжок. Це «Зустріч», «Ознака дії Святого Божого Духа» і, можливо, ще якісь книги. «Багатогранна церква». «Нові так. грані». Да, що це за «Нові грані»? Ну, розкажіть, будь ласка, про те, про що пишете. Якщо так от з останнього, останнє це, мабуть, якраз були статті, присвячені от подіям, які відбуваються в нашій країні. От, тобто одна з таких останніх робіт, вона називалася «Народ Божий в контексті міжнаціонального та політичного конфлікту». Тобто я розмірковував на тему, на що означає бути церквою, от якраз церквою національною чи церквою наднаціональною, от, коли змінюються якісь політичні курси, коли дуже сильно відбувається в суспільстві розподіл за політичною, за національною ознакою, що в цей час робити християнам? Тобто їм підтримувати одну сторону, чи підтримувати іншу, чи взагалі бути поза цим, чи якось... Тобто от, намагання зрозуміти, що означає бути церквою Божою. Не просто українською церквою, там церквою з такими поглядами, чи це, а от саме церквою Божою. Тобто як от... Не те, щоб бути вище цього всього, але вмістити все те, що відбувається, і при цьому всьому не втратити Бога, не втратити себе. От. А взагалі-то теми статей, вони іноді це просто такі, якби, коротенькі, не знаю, як його назвати, навіть нотатки там на якусь тему, от якийсь образ з'явився, і от захотілося його там написати. От. Тобто от, одна з останніх таких думок, якщо це цікаво, я прочитав про таку генетичну особливість, яка називається непереносимість лактози. От, тобто це така, скажімо так, генетична особливість, це коли доросла людина, вона, ну, починаючи з певного віку, вона не може вживати молочні продукти. І зараз це вже вважається як проблема, але якщо подивитись історично, то на початку це люди, які мають переносимість лактози, це є насправді відхилення. От, і от, тобто ми всі відхилення, так, люди, от, наприклад, там якісь, є певні групи людей в Китаї, там певні от ортодоксальні групи євреїв, які закриті, от у них от, у всіх ця непереносимість лактози. От, ну, мені з'явилась така думка, що це десь перекликається зі словами Павла про молоко і тверду їжу. Так, так, так. Тобто, от, ну, от, іноді от такі бувають речі. Ну, це якісь такі коротенькі там на 2-3 абзаци. От, якщо говорити про книгу «Багатогранна церква», це такий збірник статей на три ключових теми. Це єдність церкви, що означає бути церквою. Тобто я намагаюся якось окреслити хоч приблизно ці межі, провести цю лінію. Виходить, між вона... церквою і не церквою. Між церквою і не церквою. Виходить, що ця лінія дуже не чітка. І от на якраз на цій лінії дуже багато цікавих людей. Потім, власне, церква і різні аспекти служіння. Тобто там питання церкви, питання... там є така стаття, як називається... Повна або особливості християнської культури, от, зовнішні, внутрішні ці аспекти. І, власне, це взаємодія церкви з суспільством. От, тобто, якщо говорити про книжку «Ознаки дії», це просто таке намагання дати просте пояснення християнському вченню про те, як діє Божий Дух. Дуже багато суперечок от, на момент написання я чув у своїх друзів, знайомих. І в основному ці суперечки, вони велися на основі послань Павла. Але ці послання, вони вже були написані для людей, які мали певний духовний досвід. А часто суперечки велися тими людьми, які цього духовного досвіду в принципі не мали. І от це була така спроба звернутися до вчення Ісуса, те, що він говорив про Дух Святий, про його дію, про його прояви. І от, ну, зробити це як основу для того, щоб, ну, далі люди, знаючи це, вони могли вже розвиватися в духовних даруваннях, в розумінні їх, там, тобто вже якось формувати свою позицію. От, ну, це була книга, написана на потребу того часу, як мені здавалося.
Книга – це дуже гарна можливість поділитися своїми відкриттями, досвідом, розмірковуванням. Тим більше, що книга, коли вона не таких великих обсяг, як так, от у вас, я бачу. Це ще один такий момент. Плюс. Ну, да. Ну, в нашому часі. Да, я просто дуже лінива людина, мені важко написати довго. От, сидіти довгий час – це важко. А так от, то я сидів один збірник. Сів щось 2-3 дні пописав, і вже готова книжка. Ну, а от між таким, ну, таким явищем, як книга, це вже щось таке зріле, складене, і таким, от, як ви кажете, щось кажеш людям, все одно передаєш так чи інакше твій досвід. Є такі от моменти, як лекції якісь, ви щось викладаєте, що, де, для кого? Був час, коли я викладав досить багато, коли я фахово викладав богослов'я. Зараз це не так часто, зараз, ну, я викладаю. Останнім часом я співпрацюю трохи з Львівською богословською семінарією. Тому зараз дуже багато таких, я не знаю, якби їх популярних лекцій. Тобто я провожу це в середньому декілька разів на рік для працівників освіти. Тобто це християнська етика. Тобто я називаю це загальну тему, це як цілісний підхід до освіти. Тобто ми говоримо не лише про передавання якихось знань, а про, власне, формування людини. От. І там різні аспекти. Ми іноді говоримо про якісь християнські свята, іноді говоримо про якісь окремі теми. От. Ну, знов-таки, час від часу я беру в якихось конференціях. Тобто, остання це була якраз в Києві. Пару місяців тому Нова Медіа проводила таку конференцію, якраз присвячену подіям на Сході України, подіям в Криму. От. Скажімо так, деякі локальні проекти у нас. От. Мої друзі, є таке служіння в Черкасах, яке називається Creativity. От вони проводять такий, я навіть не знаю, як це правильно назвати, молодіжний клуб, молодіжна церква, відкрита якась лекція, тобто, яке називається рефреш або оновлення. І там я час від часу ділюся, ну, в рамках тих тем, які ми там розглядаємо. Скажімо так, є не зовсім богословські моменти. От зараз, от в моєму колишньому університеті, де я навчався, ми організували такий клуб «Майбутній підприємець». Тобто тут більше є таке фахове навчання, де ми говоримо зі студентами про те, як можна досягнути успіху в підприємництві, в бізнесі, але при всьому цьому залишитись моральною людиною. От запрошуємо якихось друзів, знайомих, які, ну, як на мою думку, є зразком для цього, і ділимось різними думками. В світі, багато різних та моментів. Не від світу, так? Не любити світу, як пише апостол Іван. Змінювати його. З нами був Павло Волинчук з Черкас, пастор, публіцист, перекладач, священнослужитель. Дякую, Павло, за змістовну бесіду. Божих вам благословень. Велике спасибі і вам, і всім слухачам, і телеглядачам також Божих благословень. Спасибі за увагу. Програма виходить в ефір за підтримки вірних друзів Радіо Еммануїл та партнерів. Ефірна хвиля, пишний дух у стіл. З тобою завжди, Еммануїл.